вечір, шановні глядачі. Ми працюємо на обласному телебаченні Галичина і спілкуємося, як завжди, на актуальні теми. Сьогодні будемо говорити про добрі справи, про наближення Великодня. І це такий особливий період для того, щоб робити добрі справи і, власне, відзначати цей такий святковий час саме таким чином. Будемо говорити також про тих людей, які особливо потребують не тільки під час свята, але й такі будні допомоги, про бідних, про бездомних, про людей, які перебувають в геріатричному пансіонаті. І, власне, будемо говорити з людьми, які небайдужі, які долучаються постійно до таких ініціатив, які відбуваються не тільки в Івано-Франківську, але в різних містах України, Європи та світу. Тож до нас сьогодні завітали Юрій Ліфанце, голова спільноти Святого Гіддя в Україні, і Володимир Пиндус, тренер, волонтер, благодійний, який також часто долучається до справ, які відбуваються в нашому місті, допомагає і долучає також своїх друзів. Тож доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії. Запитання до Юрія Ліфанце. Зараз така зона перемістилася з Івано-Франківська до Києва. Як перебувають, як взагалі проводять цей час бідні, бездомні, зокрема в столиці, яка набагато більша, так, за масштабом від Івано-Франківська. І як от ваша організація, ваша спільнота допомагає людям весь цей період, вже більше року? Добрий вечір. Дуже радий бути в Івано-Франківську. Дуже радий, що принаймні це місто перейшло в жовту зону, і це полегшення для всіх моїх друзів, що тут живуть. І ми з великою тривогою дивилися за тим, що тут відбувається, за тими жертвами, які були в пандемію. Це справді велика трагедія. І, слава Богу, зараз це жовта зона, трохи стало легше. Справді, зараз жорсткий локдаун в Києві. І жорсткий локдаун означає багато обмежень. Обмежень у міському транспорті, їм можна користуватися тільки за спецперепусткою. Не всі установи працюють, в тому числі і державні, і комунальні установи. І так само не працюють, не всі підприємства працюють. І бездомні люди – це люди, які заробляють щоденною оплатою. Тобто вони знаходять якийсь підробіток на один день на непродовольчих ринках, десь щось розвантажують, десь щось будують. І для них це дуже важкий період. То, по-перше, тому що весна все ще не настає, локдаун уже 3 тижні, було дуже холодно, їм нема чим оплачувати хостел, в яких вони живуть, і тому збільшується кількість людей на вулиці. Не можуть скористатися транспортом, дістатися роботи, навіть якщо вона є, вони втрачають роботу. І це велика проблема. Тому спільнота об'єднала багатьох киян для того, щоб готувати їжу, виносити людям, підтримати їх в цей момент. І відповіддю спільноти Святого Гіддя в Києві стало так само відкриття безкоштовного хостелу для бездомних людей. Це невелике місце, розраховане на 8 людей, але через карантинні обмеження зараз там можуть жити тільки 4. Але можна сказати, що ми спасаємо цих 4, і це вже невелика велика справа. І наступне запитання про вакцинацію, про те, як відбуваються ці процеси в Києві. Знаю, що у Франківську нещодавно вакцинували мешканців геріатричного пансіонату. Наскільки варто згадувати про те, що і бідні, і ті люди, які проживають на вулиці, також потребують цих усіх медичних моментів, які от зараз пропонуються, так, мешканцям і нашої держави, і інших країн. Загалом, як ці процеси відбуваються в Києві, як от ваша організація нагадує, ініціює про те, що всім потрібен доступ до вакцини, зокрема, так? Ну, це справжнє свято, те, що почали вакцинувати в будинках престарілих літніх людей. Протягом цього року ми завжди були поряд з цими людьми, але не могли заходити. Треба собі розуміти, що в країні за час пандемії навчилися відкривати хоч на якийсь час ресторани, навчилися робити футбольні матчі, інші змагання без глядачів, але хоч якось щось відбувається. Літні люди були закриті з 13 березня минулого року, наче у в'язниці. І це надія на звільнення. Тому це справді для нас велике свято. Вакцинувалися вже і наші друзі. І ми дуже сильно сприяли цьому, тому що є якісь упередження щодо вакцинації, щодо вакцин. Літні люди не спішать вакцинуватися. Ми пояснювали, зробили інформаційну листівку для того, щоб люди не боялися і вакцинувалися. От, і це справжнє свято. Залишається проблема людей. Тобто схема сьогодні побудована таким чином, що всі
контакти з медичного погляду з державою, з містами проходять через декларацію з сімейним лікарем. Але не всі мають цю декларацію. І ми постійно ставимо це питання, тому що пандемія, епідемія, інфекція – це не щось таке за декларацією. Тобто ми звакцинуємо декларованих, недекларованих вакцинувати не будемо, тоді пандемія не вирішиться. Тому, і як казав міністр охорони здоров'я недавно, пандемія не має соціальних статусів, що ти святкуєш, ти багатий і святкуєш день народження в п'ятизірковому готелі, що ти бездомний і ночуєш на вокзалі, вона небезпечна для всіх і передається від одного до іншого. Тому зараз це дуже нагальна проблема. Зрозуміти процедуру і техніку, яким чином вакцинувати людей, що не мають декларації. Зі свого боку, ми намагаємося прискорювати, яким тільки можливо чином, набуття документів для серед бездомних, там, де немає, для того, щоб вони могли заключити ці декларації. Слава Богу, їх можна запечатати електронно, і тому це якесь полегшення. І надіємося. Надіємося, тому що тільки в Києві говорять про... Недавно вийшов блог голови соцдепартаменту, він каже, що в Києві живе 4-5 тисяч бездомних. Треба помножити цю цифру, тому що це не всі реєструються бездомними, і це десятки тисяч людей невакцинованих. Це загроза просто національної безпеці. Тобто це п'ята, шоста хвиля. Тому що одна з небезпек цього вірусу, я не вірусолог, але так, із того, що чув, що якщо є популяції, в яких він циркулює, він може змінюватися і виходити на новий рівень. І тому потрібно вакцинувати всіх і одночасно, і бездомні серед цих людей, і без допомоги держави і міста вони не зможуть цього зробити. Моя мрія – вакцинуватися в муніципальному притулку, піти разом з бездомними, коли дійде моя черга. І час добрих справ також варто на Богу говорити, тому що чуємо багато ініціатив, які відбуваються саме в цей період, різдвяний період, великодній період. Багато мешканців долучаються до цих ініціатив і знаю, що от, спільнота Святого Гідія не тільки від свята, але й в будні також постійно з бідними, постійно допомагає. Що особливого пропонуєте людям у цей період, тому що багато хто акцентує увагу тільки там на тому, щоб спекти паску, купити ковбасу чи інші такі господарсько-побутові кухонні моменти, які пов'язуються з Великодніми святами. По-перше, це добра новина про воскресіння, про те, що Господь воскрес і приносить радість всім людям. Це те, що ми переживаємо, коли готуємо пасхальні кошики, великодні кошики разом, і те, чим ми ділимося з бідними людьми, коли йдемо до них. Розказати їм про те, що свято наближається. Це не так просто, тому що вони живуть в дуже складних умовах. Хтось повинен їм посміхнутися, хтось повинен їм дати надію, принести радість. Тому, коли ми приносимо щось смачне, це не тільки смачне. Це передати з рук в руки. Емоції. Це передати з рук в руки, бути поряд з людиною, сказати, ти не один, ми святкуємо разом з тобою. Це повернути гідність, це повернути надію, дати свято. Бо бідні люди потребують свята так само, як всі інші. Немає такої ситуації, що мені так погано, що я не хочу святкувати. Тобі просто немає з ким святкувати. Тому потрібно, щоб яєчко, крашенка приїхала, писанка була у літніх людей, зачинених в інтернатах, у бездомних людей, щоб радість була для всіх людей. І це щось дуже важливе. І ця радість, яка розповсюджується, дуже рада ініціативі мера Івано-Франківська, який перший захотів внести свій внесок у поздоровлення бездомних людей. Це суперовий челендж, дай Боже, що всі так робили. Я знаю, що сильні люди готують сюрпризи для бідних людей. Тому це справжнє свято для всіх. Речі, сильні люди так вже й не вперше готують сюрпризи. Це вже така традиційна, слава Богу, акція от Володимира Пиндуса, так, відомого спортсмена з Івано-Франківщини, який також зараз готується до змагань, але попри це він не забуває також, що і обіцянку бідним людям під час різдвяних свят, коли роздавали продукт, також дав про те, що Великодні свята також не обійдуться без сюрпризів. Що готуєте цього разу, кого долучаєте? І чому варто все ж таки думати і про такі справи, не тільки про там перші місця, результати і такі більш, так мовити, кар'єрний успіх?
Доброго вечора для початку. Хочу зазначити, що ми вже не вперше з моєю командою богатирів будемо проводити цю акцію. Вперше у нас відбулася до новорічних свят. І, зізнаюся чесно, я не чекав такої активності і масовості від своїх друзів та знайомих. Тобто це був заклик у соцмережах, так? Так, з самого початку це була ідея. Ми спільно з моїм товаришем, який в мене тренується, Олександр Дмитрієв, сиділи, говорили, він каже: Володя, а давай щось зробимо от на благодійність, ти там завжди допомагаєш, стараєшся комусь допомогти, я там стараюся допомогти, давай об'єднаємо зусилля і спробуємо зібрати якусь певну кількість коштів для того, щоб там допомогти бідним людям. Окей, нема проблем. Ідея була спочатку зібрати там орієнтовно з членів команди Pindus Team моєї там 5-6 тисяч гривень і по 300 гривень сформувати такі подарункові пакети, які би складалися там з горошка, з кукурудзи, майонеза там і якогось такого елементарного набору для людей для святкування Нового року іменно. І після заклику в соцмережах дуже багато людей долучилися, дуже багато долучилися людей, яких я навіть не знав. Багато друзів зробили репости, багато друзів почали питатися номер картки для того, щоб скинути кошти. І в результаті за тиждень нам вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень, там 19700 з копійками, якщо не помиляюсь, ну до 20 тисяч гривень. І ми сформували більше 60 наборів подарункових. В тому числі ми подарували $100 дівчинці, яка пережила інсульт в 7 років для закупівлі велотренажера, щоб дівчинка могла проходити реабілітацію вдома і відновлювати повну рухливість кінцівок, так, рук і ніг. От. А цих 63 набори продуктових ми розповсюдили за допомогою фонду Святого Егідія та територіального центру соцопіки. Акція, на мій погляд, дуже вдала. Чому? Тому що, ну, планували 5 тисяч, зібрали 20. Тобто це вже говорить про результат якийсь певний, так? При тому, що можу сказати від себе, що я не залучав і до цієї акції не залучився жоден мільйонер, бізнесмен Івано-Франківська. Тобто ті, які мають найбільший фінансовий ресурс. Тобто, як показує практика, жертвують на благодійність якраз люди, які середнього, мають середній достаток або нижчий середнього. На жаль, в нас так є. А великі суми жертвують тільки в тому випадку, якщо це десь аукціони благодійні, якщо це десь дуже активно транслюється масовими заходами для власного піару і тому подібне. Ну, в нас, на жаль, ми такої можливості великої фінансової не маємо, але будемо старатися цього разу збільшити ще, наростити наші фінансові можливості так само, щоб зібрати більшу суму. І так само провести таку ж акцію до пасхальних свят, щоб люди, які будуть святкувати Пасху, були забезпечені і Паскою, і ковбаскою, і яйцем. Володь, ви не тільки зібрали під час перед новорічними святами, але й самі особисто хотіли передати і передали. Я бачу, як це все відбувається. Що побачили? Чи змінили якісь свої такі попередні думки про цих людей, спілкувалися з ними, роздавали з ними, і от саме на тому місці в той час вирішили, що будете ще раз робити ту акцію, не раніше і не пізніше? Ну, хочу сказати, знаєте, у всіх людей створюється такий стереотип, що бездомні люди – це бомжі, алкоголіки і така сама низька низькоінтелектуальна категорія населення. Ні. Насправді, лева частина людей – це люди, в яких склалися тяжкі життєві умови, які призвели до того, що людина залишилась на вулиці. Наприклад, мені дуже сильно запам'ятався чоловік, якому я вручав подарунковий пакет. Він десь навіть мій телефон записав і телефонував мені. Він за 30 секунд чи до хвилини може скласти вірш на будь-яку тематику, яку ти назвеш.
Ну, це фантастичний талант. Людина має талант, реально. Тобто, це не віршик там на 4 строки, це 2-3 куплета. Він може просто сходу, отак, ти йому називаєш тематику, та, і він, ну, для мене це був шок. Тобто, і така людина, тим не менше, потребує допомоги, потребує елементарних якихось засобів для існування. Тобто для мене, як для спортсмена, як для людини, яка живе в Івано-Франківську, це, мабуть, позор. Мабуть, позор, що такі люди стоять на вулиці. От чесно. І якщо би я мав можливість, якщо би я був мільйонером, я би однозначно би забезпечував би частину надходжень власних на постійну підтримку проживання і харчування таких людей. Плюс я би однозначно би хотів би створити такий якийсь проект щодо забезпечення роботою таких людей. Тобто людина, якщо працює, в неї в голову дуже мало дурних думок лізе, знаєте. І, як правило, люди, які працевлаштовані, вони починають думати, планувати свої витрати, свої заходи, якісь святкування і тому подібне. Тобто це люди, які більш відповідально ставляться. Натомість, якщо людина не працює і не має змоги працювати, ну, їй здається, що життя закінчене і все, давайте краще там вип'ємо, щось знайдемо, будемо десь тинятися і тому подібне. Натомість, коли є робота, все значно краще і значно перспективніше, скажімо так. Тому от зараз, іменно в цей період, коли на дворі пандемія, коли жоден підприємець фактично не отримує тих доходів, які би хотів отримувати, жоден бізнес не процвітає фактично, крім, ну, можливо, олігархів, так? От оце серйозна проблема. Тому будемо старатися, щоб у майбутньому, можливо, якось долучити все більше і більше людей і старатися в Івано-Франківську поставити на регулярне забезпечення от таких людей і на регулярну допомогу. Як друзі поставилися до твоєї ідеї, до твого закладу ще минулого разу, перед новорічними святами? В 99% позитивно, тому що друзі мені довіряють. Практично не було таких людей, які би не кинули там 50, 100, 200 чи 300 гривень. Тобто я оголошував суму, що пакет буде подарунковий сумою 200-300 гривень. Практично всі скинулись по 200-300 гривень. Тобто це такий був середній чек, який я озвучив, і людина кожна хотіла от іменно от в такій сумі, тобто одній людині, зробити подарунок. Угу. Такі от ініціативи. Знаю, що про допомогу держави і працевлаштування, інші моменти важливі, соціалізації бідних, бездомних в інших країнах спільнота Святого Гідія має досвід, тому що є також присутня в багатьох містах Європи і світу. Як відбувається, зокрема, ці всі карантинні, локдаунні моменти, тому що світ змінився і змінився по-різному, в різних містах, в різних країнах ситуація різна з локдауном, як відбуваються такі моменти і що можна говорити про досвід спільноти саме от працевлаштування, допомозі, соціалізації? Якщо говорити про пандемію, то спільнота в Україні задала трошки стандарти надання допомоги бездомним в пандемію, тому що ми мали сумний досвід. Спільнота народилася в Римі, в Італії, це був першим епіцентром в Європі, звідти ми взяли досвід. Яким чином роздавати, допомагати, при цьому не наражаючи на небезпеку людей, що допомагають і кому ми допомагаємо. Це дуже важливо сьогодні. От. І повсюди проблема. І проблема, перш за все, пов'язані. Іноді про бездомних думають про якусь особливу касту. Але треба розуміти, що проблеми бездомних пов'язані з проблемами суспільства. Тобто треба подивитися на середню зарплатню в Києві, бо я з Києва. Мені важче говорити про Київ, про Івано-Франківськ, і середню вартість квартири в Києві. І порівняти ці дві штуки, і ти розумієш, що людина з низькою кваліфікацією на цьому ринку праці, який є сьогодні, не може вижити. Навіть кваліфіковані люди. Журналісти приїздять, коли в Київ, то вони, хлопці, дівчата, збираються вдвох, втрьох, щоб зняти квартиру. А що говорити про низькокваліфікованих людей?
І в цьому велика різниця з Європою, де прожитковий мінімум більш-менш співпадає з мінімальною зарплатнею, і тому людина навіть на низькій кваліфікації може забезпечити себе чимось. В Україні, на жаль, остання статистика говорить про те, що біля 40% людей, що працюють, знаходяться за межею бідності. Тобто, і говорити про... Я не думаю, що варто взагалі говорити про соціалізацію в цьому випадку. І потім, бездомні – це часто люди, що шукають роботу в Києві. Тобто в Київ приїздять всі, шукають роботу. І інша є категорія людей, які більше і тут, думаю, в Івано-Франківську, це люди, які мають право на соціальне забезпечення. Це пенсіонери, це люди з інвалідністю. Їм не потрібна соціалізація. Їм потрібна гідна пенсія, нормальні медичні послуги, нормальні установи, де вони могли б жити. Бо коли в них немає безпечних місць, відбуваються трагедії, подібні тим, що відбулася вже півроку назад у Львові, коли двоє хлопців забили до смерті двох літніх людей, одному було 60, іншому 70 років. Це були пенсіонери, які повинні були жити не в закинутій будівлі, а в себе вдома, маючи нормальну пенсію. І тому є трохи, я б сказав, непорозуміння між цими речами. Говорять про соціалізацію, але куди треба соціалізувати людину на візочку, якому 75 років, і яка вимушена просити милостині на вулиці. Його треба забезпечити, дати йому дім, дати йому пенсію, дати медичні послуги, виконати ті зобов'язання, які взяла на себе громада перед цією людиною. І в цьому велика різниця між Європою соціально захищеною і Україною. Нас багато обіцяють, але менше грошей, мабуть, і менше уваги, я думаю, до цього. І тому в інших країнах справді пенсія, зарплатня вища і краще, і тому і забезпечення ліпше. Але в Україні є великий відгук. Тобто історії, які ви розповідаєте, це не поодинокі історії. Є великий відгук серед містян, серед українців, які на Різдво ми зібрали 3,5 тисячі подарунків, які приходили з усієї України, і ми змогли поздоровити в Івано-Франківську, в Києві, у Львові майже 5 тисяч людей. І це з нульовим бюджетом з нашого боку. Тобто кожен з нас робив цей подарунковий пакет, потім знаходились друзі, які зробили 60, знаходились ті, що 10, ті, що половину пакета. І таким чином було можливо це змінити. І зараз попереду Великодень, наприклад, в Києві Пасхи вирішили приготувати одна соціальна пекарня, де працюють люди з інвалідністю. Сказали, ми вам подаруємо 200 пасок. А в них паски суперові просто, там, кілограмові, кожна 400 гривень коштує. Тобто хлопці і дівчата вирішили зробити такий подарунок. Це good bread from good people. Гарний хліб від гарних людей. От. І це суперово просто. І є... Українці вміють єднатися, коли є якісь проблеми. Політики не дуже. Якщо не говорити про політику, то там об'єднуються всі. І знову ж хотів наголосити. Тобто люди з інвалідністю допомагають іншим людям. Так? Тобто невеликі хлібокомбінати, невеликі хлібпроми, так? Які є в Україні, яких є багато. Насправді є багато. Не мільйонери, не цей. Тобто це ті люди, які на собі відчувають, що таке низький дохід, що таке погані умови там прожиття, що таке низька заробітня платня. І, скажімо так, що для цих людей та допомога, яку вони надають, більш цінніше, більш відчутніше. Бо і мільйонери допомагають, але для когось це здача з чеку з ресторану, а для когось це справжній прожиток. Не можна казати, що багаті не допомагають. Насправді щось роблять. І в масштабах відносно свого багатства може менше, ніж бідні люди. Хоча я не знаю, ніколи не вів такого підрахунку. От. Але якимось чином... Вміють, якщо не говорити про політику, люди вміють єднатися. І на роздачі ви були присутні,
і чемпіони, і школярі, так, і бездомні, і літні, всі разом і святкують разом. Це справжнє свято, і там вже не дуже відрізниш, хто тут мільйонер, а хто ні. Може, Іван був мільйонер, ми ж не знаємо. Дякую вам. Гарні люди були гостями в студії обласного телебачення Галичина. Юрій Ліфанце, голова спільноти «Всегідія» в Україні, і Володимир Пиндус, тренер, волонтер, також спілкувалися про допомогу бідним, зокрема, у час Великодніх свят. Сподіваємося, що сьогоднішні слова для когось прозвучать, можливо, закликом і будуть мотивацією для того, щоб також включатися ці всі процеси. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення, хай щастить. Ну, все добре.